Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу НТБ. Мене звати Наталка Єднак. І за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. Перинатальний центр у Тернополі нарешті відкрили. Функції архбудконтролю передали міській раді. У неділю римокатолики святкуватимуть Великдень. Сьогодні у Тернополі відкрили довгоочікуваний перинатальний центр матері й дитини. Його реконструкцію почали ще у 2012-му. Проте тоді завершити цей об'єкт не вдалося. Відновили ремонтні роботи минулого року за кошти, виділені з Фонду регіонального розвитку. На відкриття перинатального центру матері й дитини тернополяни чекали довго, адже його реконструкцію почали ще у 2012-му. Для нас, Геннадій Григорович, перинатальний центр матері й дитини – це була епопея, сльози, плач, плач людей, плач матерів, які змушені були певною силою певних експериментів над цим центром подивлятися або перебувати в одному приміщенні по 10, по 12 людей, матерів в одній кімнаті. Але сьогодні ми поставили собі за мету змінити все на інше. Минулого року з Фонду регіонального розвитку виділили чималі кошти для нашої області. Частину з них з ініціативи народних депутатів Тернопільщини відвели для реконструкції перинатального центру. Якщо така позиція буде зберігатися і буде розуміння суспільства, народних депутатів, затребуваність суспільства і розуміння народних депутатів і донесення цієї позиції до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, я думаю, що ми будемо мати постійно такий результат. Свідченням того є і фінансування в цьому році, так само, яке, по суті, абсолютно рекордне за всі роки незалежності суму коштів, які отримають тернопільські громади на соціально-економічний розвиток і також на капітальне вкладення. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, який під час робочого візиту на Тернопільщину побував на відкритті перинатального центру, також переконаний, тільки завдяки співпраці громадян та влади на усіх рівнях можна досягти максимального результату. І кошти регіонального розвитку, і кошти як субвенція на об'єднані територіальні громади, і можливість повноважень, податки, земля, бюджетні ресурси. Це практично є можливість брати і працювати. Єдине бажання сьогодні, я відчуваю, що є таке бажання в громадах брати на себе відповідальність і рухатись вперед. Щодо перинатального центру, то загальна кошторисна вартість об'єкту складає 80 мільйонів гривень. Станом на 1 лютого освоїли більше 25 мільйонів. За ці кошти відремонтували три поверхи першого корпусу центру, а також підвальне приміщення, провели електромонтажні роботи та встановили необхідне обладнання. Палати розраховані на 1-2 породіллі, в кожній є санвузол та постійна подача гарячої води. І сьогодні ми забезпечили функціонування нових 152 ліжкомісць в перинатальному центрі матері дитини. Шановним колегам, коли ми починали реконструкцію, я вказував територію, звідки і доки ми починаємо. Було таке? Було це. Ви проміряли, і зараз ви маєте можливість пройти від підвалу, де зроблений ремонт, до четвертого поверху і побачити, в яких умовах будуть народжуватися наші діти. Головне, щоб наші мами відчувала взагалі себе в безпеці. І я думаю, що це питання пов'язане не тільки з медициною, це питання взагалі пов'язане з впевненістю в перспективі нашої держави. Наразі в оновленому корпусі ще мають провести деякі профілактичні роботи. Проте вже невдовзі немовлята народжуватимуться там, пообіцяв Степан Барна. В Тернополі відбулося засідання Ради регіонального розвитку області. Окрім актуальних проблем децентралізації та пріоритетів розвитку громад, був підписаний меморандум про передачу функцій архбудконтролю міській раді. Представники територіальних громад, голови районних державних адміністрацій, районних рад, міські, сільські та селищні голови мали можливість обговорити проблеми децентралізації із віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубком, який зазначив, що влада готова допомагати реалізовувати масштабну реформу. Бюджетна децентралізація, яка пройшла в минулому році, дала можливість залишати кошти на місцях, дала можливість визначати, куди їх можна спрямувати. Фонд регіонального розвитку в минулому році 2,9 мільярда, які були виділені на всі практично регіони, вони були впроваджені в конкретні об'єкти. В минулому році Тернопільська область запропонувала 55 об'єктів по фонду регіонального розвитку. Практично 5 об'єктів були перехідними. В цьому році ця кількість об'єктів збільшується 63. 63.
І це все те, що повинно бути впроваджено саме в Тернопільській області. На розбудову інфраструктури 26 новоутвореним громадам Тернопільщини виділили близько 140 мільйонів гривень. Водночас однією з найгостріших проблем області є стан доріг, адже їх ремонт допоможе залучити інвесторів в область. До державного бюджету у 2015 році надійшло 809 мільйонів гривень митних платежів по Тернопільській митниці, що на 14% більше доведеного індикативного показника, а в сумі це 101,6 мільйона гривень. Тому просимо ініціювати перед Кабінетом міністрів України прийняття рішення щодо запровадження для Тернопільської області механізму скерування до обласного бюджету 50% суми перевиконання для проведення поточного ремонту автомобільних доріг загального користування державного значення. Також говорили про зайнятість населення, виведення зарплат із тіні, про проблеми освіти та медицини. Зокрема, міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі наголосив на потребі зміни системи фінансування галузі. Нам треба переходити на правильне фінансування системи, на оплату услуг на 100% рівні тим, які нуждаються більше, поменше для тих, які нуждаються менше, і донести медицину до кожного населеного пункту, до кожного села. Какой сегодня для меня был очень хороший пример, как правильно было распределено в Великом Гае, в объединенной громаде, функции первичной медицины. Это как раз то, что нам надо. Вот такую правильную систему надо. Під кінець зустрічі відбулося підписання меморандуму про передачу функцій архбудконтролю та дозвільних процедур Державної архітектурно-будівельної інспекції України Тернопільській міській раді. Таким чином, ще частина повноважень передається на місця. Нарешті наведеться лад за будівництво міста Тернополі. Ми зведемо до нуля будь-яку незаконну забудову, будь-які хаотичні забудови. Тепер цими правами наділена громада і в цьому плані більше контролю, тому що один єдиний орган буде надавати і містобудівні умови, і контролювати саме будівництво, і завершення будівництва, і введення в експлуатацію. Ми забудемо про ті проблеми, коли будівельники будують будинок, а нищують дорогу, ніхто за цим не контролює. Тепер це все реалізується в комплексі. 26 березня, два роки, як в Україні відновили Національну гвардію. Тернопільські ж військовослужбовці святкувати вирішили у переддень, однак не менш урочисто. 13 березня 2014 року президент України підписав ухвалений Верховною Радою України закон про Національну гвардію. І 26 березня визначено Днем Національної гвардії України. І хоч відзначати свою другу річницю тернопільські нацгвардійці взялись у переддень, вийшло це у них не менш урочисто. У повній бойовій готовності вони вишикувались на театральному майдані, готуючись приймати вітання від перших осіб міста, області і навіть країни. Настановив нацгвардійців на добру путь і віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Деяким нацгвардійцям він вручив також відзнаки. Ордени і грошові нагороди військові отримали і від голів облдержадміністрації, обласної та міської рад. Бажаю всім вам, щоб ви завжди з гордістю, щастю і з гідністю несли високе звання Національного гвардійця. Бажаю вам, вашим сім'ям, міцного здоров'я, благополуччя, сімейного затишку. Вам професійного росту, нових чергових і позачергових військових звань і успішного виконання своїх службових обов'язків на території єдиної мирної української держави. Слава Україні! Однак звання нацгвардійця не тільки почесне, а й дуже відповідальне, зауважив командир місцевого батальйону, оскільки під час служби можна віддати найцінніше – своє життя. В ході проведення антитерористичної операції наші підрозділи зазнали безповоротних втрат. Це полковник Соколенко, капітан Кончевич, солдат Дідушко та багато інших військовослужбовців. 29 травня 2014 року в ході проведення антитерористичної операції загинув колишній командир нашої частини генерал-майор Сергій Петрович Кульчицький. Генерал-майора Кульчицького Сергія Петровича зараховано навічно до списку особового складу. 20 червня 2014 року указом президента України присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Підтримати нацгвардійців на театральний майдан прийшло чимало тернополян, які також мали змогу оглянути бойову техніку військовослужбовців. Сьогодні також підписали і план заходів щодо реалізації пілотного проекту про створення місцевих пожежних команд та розвитку добровільної пожежної охорони в Тернопільській області. Перш за все, цим планом передбачено декілька етапів, декілька заходів, основними з яких є перше – це створення потужної і розгалуженої системи
місцевих пожежних команд, а також створення формувань добровольців, які також будуть залучатися до питань і ліквідації пожеж, і ліквідації надзвичайних ситуацій. Під час візиту Микола Чечоткін нагородив медаллю за службу Україні та вручив посвідчення учасників бойових дій працівникам служби цивільного захисту. Окрім того, очільник ДСНС зустрівся із сільськими, селищними, міськими головами об'єднаних територіальних громад області. Великогаївській сільській громаді передав пожежний автомобіль. Замки, печери, Дністровський каньйон, Зарваниця, Почаїв – і це ще далеко не весь перелік об'єктів, якими Тернопільщина може пишатися. Однак треба ще зробити їх привабливими для великої кількості туристів. Над цим і працюють сьогодні фахівці галузі. Туроператори, науковці та державні службовці входять у раду, яка вирішує, як зробити Тернопільщину привабливішою для туристів. 3 березня 2016 року Тернопільська обласна рада схвалила програму розвитку туризму і, власне, зараз ми вже переходимо до фази реалізації заходів програми, і тому ми хотіли обговорити, десь виставити пріоритетність ті фахівці, які працюють кожен день в галузі туризму, якраз їхня думка і буде важлива. Назар Яворський запевняє, Тернопілля має величезний туристичний потенціал і люди готові приїздити. От тільки не всі об'єкти можуть похвалитися належною інфраструктурою. Тому її розвиток – одне із пріоритетних завдань. Розвиток самої туристичної інфраструктури, мова йде про маркування, знакування маршрутів, про вказівники, про QR-кодування об'єктів, про організацію стоянок для автотуристів, стоянок на річках, на водних об'єктах. Оце один напрямок. Другий напрямок – це промоція, власне, тих напрацювань, які в нас є, бо завжди треба бути на слуху, завжди треба брати участь в промоційних заходах. Кожен район працює над створенням позитивного іміджу та популяризації місцевих родзинок. Наприклад, на Бережанщині налічують близько 100 пам'яток архітектури, з них 13 національного значення. Щоб привабити гостей, там навіть створили свій туристичний бренд – «Мальовнича Бережанщина». Архітектурна візитка нашого краю – це Бережанський замок. У нас є добре збережена планувальна структура архітектури центральної частини міста, середньовічна площа Ринок. У нас є мощі Івана Хрестителя в церкві Святої Трійці. У нас є відновлена на даний час вже частково вірменська церква. Також в рамках популяризації Тернопільщини фахівці роблять акцент на подієвий туризм, тобто проведення різноманітних святкувань та фестивалів. У неділю християни західного обряду відзначатимуть Воскресіння Христове. Сьогодні за григоріанським календарем у римокатоликів усього світу Страсна п'ятниця. В цей день віряни приділяють особливу увагу покуті. Ще вчора у костелі Божого Милосердя можна було почути орган і дзвони. Сьогодні ж вони замовкли до Великодня. В римокатоликів розпочалось Велике Тридення. В цей час у європейських країнах відбуваються урочисті процесії. Під час піших ходів парафіяни несуть стації хресної дороги та діляться між собою символом добра і милосердя у вигляді солодощів. У Тернополі ж римокатолики йдуть до гробу Ісуса Христа у костел Божого Милосердя. Відвідувати храм сьогодні можна до 24-ї години. Для вірян це найбільш сумний день у році. Прийшла до Ісуса, щоб Ісус мені допоміг, бо він мій лікар, і я прошу його. Сиджу тут ще і хочу посповідатися, молюся за своїх дітей, за всіх своїх молюся, і за ворогів, і за померших. Символізує велич Бога, який дав сина свого єдинородного, який зійшов на землю за нас і пролив святу кров свою, щоб ми жили вільно від всього зла. Настоятель парафії костелу Божого Милосердя отець Анджей Маліх каже, до обрядів Великої П'ятниці відносять літургію слова та винесення адорації Христа. Люди підходять, цілують хрест. І за це можна отримати теж повний відпуст, дарування кар за гріхи. Третя частина є причастя. Четверта частина – перенесення Ісуса до гробу.
У суботу в християн західного обряду триватиме так званий день тиші. У костелах не правлять святі меси, лише проведуть освячення великодніх страв. Запрошуємо всіх зранка. І там капліця на Миколаївській має на 10-ту і на 11-ту годину. То освячення тут є щогодину 9-та, 10-та, 11-та, 12-та години. Також у суботу ввечері в костелі Божого Милосердя, що на проспекті Степана Бандери, 57, розпочнеться урочисте богослужіння. У Великодню неділю святу месу відправлятимуть о 6:30, 10:00, 11:30 і о 18:00 годині. У каплицю на Миколаївській вірян запрошують на 10:15 ранку. До Міжнародного дня театру тернопільські актори вже традиційно підготували прем'єру. Для постановки обрали п'єсу Олекса Коломійця «Фараони». В музичній комедії ви побачите, яким могло б бути суспільство, якби чоловіки та жінки помінялись місцями. «Фараони» – це музична комедія, яку незабаром представлять тернопільські театрали на огляд глядачам. Хто знайомий із цією п'єсою Олекса Коломійця, той знає, незважаючи на назву, з давнім Єгиптом у виставі пов'язано мало. Насправді, музична комедія демонструє модель поведінки жінок та чоловіків у суспільстві. І яким воно могло б бути, якби вони помінялись місцями? Я думаю, що ця робота особлива тим, що такі речі дуже тяжко грати. Здавалося б, просто це все на поверхні. Але створити характери, які нам окреслив автор, а він окреслив дуже чітко і в чоловічому складі, і в жіночому. Зробити трансформацію цих образів, коли раптом від початку і до фіналу людина змінює свій світогляд, да, в ситуації жанру, в ситуації комедії. Хоч п'єса «Фараони» написана в 60-х роках минулого століття, її тема залишається актуальною, запевняє режисер. Така простенька комедія «Коломійця», вона сьогодні є класикою. Вона є класикою. Я дивлюся просто по репертуарах театрів, вже після того, як ми включили її до репертуару нашого театру, я просто раптом я поцікавився, я дивлюся, вона йде в Запоріжжі, вона йде в Сумах, вона йде в Києві, в театрі на Подолі. Тобто театри звертаються до цього матеріалу, бо насправді ті проблеми, які підняті, вони є вічними. Актори розповідають, грати у цій виставі їм цікаво. Вікторія Шараськіна, яка у музичній комедії має епізодичну роль, каже, навіть жінки-лідери повинні в першу чергу залишатись слабкою статтю. Можна бути головихою, але бути нормально, адекватною, люб'язною, а не так, як ми висвітлюємо в даній виставі, трішечки перебільшено. Тобто функцію чоловічу, можливо, на себе переймаємо, якогось натиску, якогось нажиму трішечки, десь голосово задавити партнера. І так далі. Ось не хотілося б насправді, щоб це було у житті. Ігор Сачко розповідає, щоб відчути себе в ролі жінки на сцені, довелось перебрати на себе деякі жіночі обов'язки і вдома. Скажу вам, не солодка жіноча доля, і саме тому мені дуже цікаво і працювати. Звичайно, я свої складнощі. Вже 3 тижні репетирую, я себе називаю жартома, що я підкаблучник, я встаю вдома, я перу, я глажу. Так, плачу інколи, і що? І влаштовуюся. Я вийшов в такому платочку, а позвонила в двері сусідка і каже, наш сусід поїхав. От і все. У Тернопільському драмтеатрі побачити фараонів та подумати над тим, хто все-таки в домі хазяїн, можна буде 26, 27, 30 і 31 березня та 3 і 14 квітня. У Тернопільському національному педагогічному університеті 12 дівчат демонстрували свою красу, кмітливість та таланти. Кого обрали цьогорічною студмісти НПУ, розкажемо у наступному сюжеті. У Тернопільському національному педагогічному університеті обрали студміс. Зі слів організаторів, конкурс тут проходить вже 2-й рік поспіль. Із близько 30 дівчат до участі відібрали 12. Ці конкурси проходять у всіх найбільших університетах нашого міста. Відповідно, це медичний, політехнічний, педагогічний та економічний. Університет. Студенти – це люди, які живі, активні, завжди мають власну позицію. І, звичайно, це конкурс краси, вони мають бути красиві, але краса для кожного поняття різна. Є внутрішня краса, є зовнішня краса. Як на мене, студміс справжня має поєднувати ці риси в собі, як і внутрішню красу, так і зовнішню. Організатори студміс ТНПУ-2016 розповідають, передувала конкурсу тривала підготовка. Приблизно 2 місяці ми з дівчатами проводили кожен день. Це були репетиції від 4 годин і далі. Вчили навіть найелементарніше, це просто ходити і посміхатися. Для організаторів це, звичайно,
звичайно, не 2 місяці, оскільки ці лікарі, коли прийшли у нас в роздумах стосовно сценарії, стосовно всіх запланованих різних всяких деталек. Ну, сподіваємося на позитивні відгуки. Під час конкурсу красуні демонстрували свої таланти, грали на музичних інструментах, співали пісні, танцювали, читали вірші, проявляли і кмітливість, відповідаючи на різноманітні питання, а ще дефілювали у купальниках та вечірніх сукнях. У підсумку студмісти НПУ 2016 стала першокурсниця Вікторія Мульська. Дівчина каже, у подібному конкурсі взяла участь вперше, про що не шкодує. Мене підштовхнули мої одногрупники, мої близькі мені люди. Сказали, щоб я спробувала себе в цьому конкурсі, побачили в мені видно якийсь потенціал. Я вирішила спробувати, не даремно. Тепер Вікторія представлятиме свій навчальний заклад на обласному етапі конкурсу, який відбудеться 23 травня. Переможниця останнього боротиметься за титул «Студміс України 2016». Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Бажаю вам гарного вечора та приємних вихідних. До зустрічі на телеканалі НТБ.